Давай, давай. Давай, не бошка. Вот спасибо тебе. Спасибо, моя. Зазулька. Вам что, бабушка? Малочка, давай мне колбасы, салат, грибину черную. И конфетів. Бабуля, а чим ви ті конфети їсти будете, а? Тим, що ти горілку п'єш, чим? От таке, ну. Вам що, Гліб? Давай мені хліба. Так, Гліб. Бери гроші. Сірники давай. Так, от довго. Так, де наші? І прийми. Оліда. Оліда. Там всі, не всі, до пенсії. Вам що? Мені чорну хлібину? Що? Чуєш, я гроші. Пачку солі? Запиши на мене, я вон там обов'язаю. І ти? Ну, на той ніж. Давай, дві лампочки. І цей. І бутерку ні. Привезеш мені про. Так, на сьогодні тижні привезу. Так, о. Степане, на. Давай. Держіть. Вам що? Мені хліб. Білий. Олію. Так, олію. А гроші? Я гроші віддала. Що вам ще? Хліб, олію. Даю. І ще що? Даю. Галочка, будь ласка. Да, що вам? Дві хлібини. Кисель. Даю. І дружки, зараз підемо. Зараз підемо. І топити треба, там що юшку варить. Хлеб, давай пачку солі. Даю пачку солі. І одну лампочку. Даю. А мені?